1520-ті. Османська імперія – велика держава, що тримає в напрузі увесь світ. Її очільник Сулейман Пишний здається всемогутнім. Але є одна складність. Найвпливовіша людина в цій імперії не має ані війська, ані титулів, ані навіть свободи. Це безіменна дівчина з України, вчорашня дівчина-підліток, яку кримські татари забрали з рідного дому. Як дівчина, яку звали Настя Лісовська, пройшла шлях від безправної полонянки до тіньової володарки? Як вона зламала систему, де її життя не важило нічого? Це не історія кохання, це анатомія влади. І її засади діють досі. Поглянемо на 5 кроків її стратегії, що змінили імперію назавжди. Етап 1. Від рабині до інтелектуального партнера. Початок 1520-х. Гарем султана. Це не казка, а жорстка політична машина. Сотні жінок змагаються за увагу однієї людини. Це золота клітка, де краса валюта, а життя ставка. Кожен твій крок під наглядом євнухів, кожне слово може стати вироком. Ти або підіймаєшся в ієрархії, або зникаєш у безвісті. Більшість намагається просто вижити. Шанси на успіх мізерні. Роксолана швидко збагнула. Змагатися за красу – шляху нікуди. Вона відмовилась від цієї гри і створила власну. Вона запропонувала Сулейману те, чого він не мав від жодного візира – інтелектуальне спілкування. Вона зняла з нього частину мисленнєвого навантаження. Це створює залежність сильніше за красу, довіру до суджень. Вона не просто слухала, вона аналізувала його плани, ставила незручні питання, була його інтелектуальним дзеркалом. Замість конкуренції з наложницями почала конкурувати з його радниками за довіру. Головна засада цього етапу – стати незамінною, а не просто помітною. Потім вона закріпила успіх. Народила Сулейману кількох синів, зламавши негласну традицію гарему. Одна наложниця – один син. Кожен син не лише дитина, а політичний актив. Більше синів – більше впливу на майбутнє династії. Вона стала не просто фавориткою, а ключовим стейкхолдером. Етап 2. Легалізація неформального впливу. Близько 1534 року Роксолана йде на неймовірний крок. Вимагає офіційного шлюбу. Це шок. Понад 200 років османські султани не одружувалися. Діти від наложниць і так були законними спадкоємцями. Роксолана бачила далі. Неформальний вплив. Хистка позиція. Сьогодні ти фаворитка, завтра тебе замінили. Офіційний статус дає інструменти та гарантії. Це перехід від особистої прихильності до інституційної сили. Сулейман ламає традицію, звільняє її з рабства і одружується. Вона стає Хасекі Султан, офіційною дружиною. Для придворних еліт це було нечувано. Шлюб з колишньою рабинею, а не з донькою іноземного правителя, розглядався як приниження статусу самого султана. Це порушувало не лише традицію, а й баланс сил при дворі. Для одних це було чаклунство, а для інших – політика найвищого щаблю. Що це дало на ділі? Власні фінанси для мережі союзників, пріоритет її синів у боротьбі за трон і головне – статус постійного політичного гравця, засада друга. Тіньовий вплив, тимчасовий. Легалізуйте його. Етап 3. Побудова екосистеми впливу. Отримавши статус і кошти, Роксолана починає найскладніший етап. Вона вибудовує власну екосистему впливу по всій імперії. Вона діє одночасно на 3 щаблях. Щабель перший – міжнародний. Поки Сулейман веде війни, Роксолана листується з правителями сусідніх держав і дворами Європи. Наприклад, зберігся її лист до короля польського Сигізмунда II Августа. Вона стає неофіційним дипломатом, здобуваючи інформацію та союзників за межами імперії. Щабель другий – еліти. Вона методично усуває супротивників і підносить своїх людей. Головна ціль – великий візир Ібрагім Паша
близький друг султана, що підтримував іншого спадкоємця – Мустафу. Щабель третій – народ. Вона стає великою меценаткою, будує мечеті, лікарні, їдальні для бідних у Стамбулі, Єрусалимі, Мекці. Вони щодня годували голодних, її лікарні лікували бідних. Народ бачив в ній не просто султаншу, а матір-опікунку. Найвідоміший її проект – комплекс хасеків в Стамбулі, чия кухня годувала понад 500 бідняків двічі на день. Це була довгострокова інвестиція в образ матері нації. Засада третя. Влада – це не посада, а екосистема. Зовнішні зв'язки, свої люди на посадах і підтримка знизу. Кожен елемент підсилює інші. Етап четвертий. Смертельна гра Ібрагім та Мустафа. Кожна система має загрози. Перша – Ібрагім Паша. Він не просто опонент. Його зарозумілість і привласнення почесних ознак влади нажили йому багато ворогів серед еліт. Роксолана та союзники, ймовірно, скривали вже існуюче невдоволення та параною султана у потрібне для них русло. У 1536 році Ібрагіма, друга султана, знаходять мертвим. На його місце приходить зять Роксолани Рустем Паша. Але головна загроза була попереду – принц Мустафа, старший син Сулеймана від іншої жінки, улюбленець війська, досвідчений воїн. І тут ми підходимо до головного антагоніста цієї історії. І це навіть не Мустафа, це сама система. За законом Фатіха, новий султан мав стратити братів, щоб уникнути громадянської війни. Це гра з нульовою сумою – або ти, або тебе. Якщо Мустафа сяде на трон, сини Роксолани загинуть, а разом із ними її вплив і, можливо, життя. Мустафа не був пасивним. Він активно готувався до боротьби. Він відправляв посланців до Венеції, шукаючи зовнішньої підтримки. Війна за трон вже почалася, хоч і велася в тіні. Роксолана діє на випередження. Разом із Рустем Пашою вона почала цілу інформаційну кампанію. Вони перехоплювали листи Мустафи, можливо, підробляли їх і подавали султану докази того, що його син готує переворот за підтримки армії та іноземців. Чи були докази змови сфабриковані, ми вже не дізнаємось. Але у системі неминучого конфлікту вона завдає удару. У 1553 році Мустафу власноруч наказує стратити його батько. Сулейман був змушений задушити рідного сина своїми ж руками системи. Засада четверта. Не чекайте, поки загроза стане критичною. Етап п'ятий. Спадщина, прецедент, а не план. 1558 рік. Роксолана помирає, так і не побачивши сина на троні. Здавалося б, її історія скінчилась, але її найбільше досягнення було попереду. Вона не розробила план на 130 років. Вона зробила щось значно важливіше. Вона створила прецедент. До неї жінка в Кремі була об'єктом. Вона довела, що жінка може бути суб'єктом політики. Вона зламала вікові традиції, стала першою рабинею, яку звільнили, першою, з ким султан одружився, першою, хто залишився у столиці, а не поїхав із сином у провінцію. І коли після Сулеймана на трон сходили слабкі або малолітні султани, саме цей прецедент став основою для жіночого султанату. Наступні покоління – Нурбану, Сафіє, Кьосем – використали її шлях як модель влади. Засада п'ята. Справжня сила – не коли ти перемагаєш, а коли твої дії змінюють правила гри для всіх. Висновок. Отже, що таке справжня влада за кодексом Роксолани? Це не титули і не посади. Це здатність впливати на тих, хто хвалює рішення. Керувати непідлеглими керівниками. Формальна влада часто слабша за неформальну. І ці засади працюють досі, але тихіше. У великому бізнесі це впливовий член родини засновника, який не має офіційної посади. У стартапах це перший інвестор або ментор, до слова якого засновник дослухається більше, ніж до ради директорів. У політиці це керівник апарату або довірений радник, який контролює потік інформації до першої особи. Це здатність формувати думку ключової особи, залишаючись у тіні. Історія Роксолани – це не просто минуле. Це запрошення до розмови про те, як інтелект, воля
та стратегія змінюють світ. Якщо ця розмова для вас цікава, продовжимо її у нашій спільноті у Telegram. Якщо сьогоднішній розбір був для вас цінним, ви також завжди можете поставити лайк та підписатися на канал. Дякую, що ви тут. До зустрічі. І пам'ятайте, з кожної позиції завжди є ефектні ходи.